Următorul concurent este Vladimir Serghei, are 21 de ani și vine din Republica Moldova, Chișinău. Mi va interpreta piesa Ță moia Ucraina. Сонце ласкаве, трони світ осилає, і степами долина, і потоками гірських. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Древньому Львові пані всіх гонорів повтовчала діяло, як побачиш умре. Синьокі красуні, молоді ровнянки, так подивляться в душу очі неї людей. Бачиш, умреш, синьокі красуні, молоді ровнянки, так подивляться в душу, очі не прийдеш. А як засвіли стануть молоді козаченьки, сміючись боронити і любити дівчат. І покличе полісся на купальські весілля, і принесуть у нелегкі молодих козачат.